Книгу обліку доходів скасують найближчим часом. Деталі цього процесу розказую у відео, тому обов'язково додивись до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору правильно будувати їхній бізнес. Якщо тобі цікаво отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал. Контакти для запиту за оплатними юридичними послугами є тут, на відео. Міністр Дубілет анонсував те, що книги обліку доходів для ФОПів будуть скасовані. Попередньо він анонсував те, що трудові книжки будуть скасовані і процес активно вже рухається. Саме тому нема реальних підстав вважати, що книги обліку доходів теж не будуть скасовані. Вже зараз у Верховній Раді зареєстрований законопроект 2524, згідно якого мають скасувати книги обліку доходів для фізичних осіб-підприємців. До речі, якщо ти ще не бачив мого відео про скасування трудових книжок, то обов'язково його переглянь, воно є на моєму каналі, посилання залишу в анотації. Згідно законопроекту, книги обліку доходів будуть скасовані для всіх фізичних осіб-підприємців як на спрощеній, так і на загальній системі, проте окрім тих, хто є платником ПДВ. Для фізичних осіб-підприємців, які є платником ПДВ, книги обліку доходів залишаться обов'язкові як для реєстрації, так і для ведення. Зараз, згідно статті 296.1.1 Податкового кодексу України, передбачено те, що фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування зобов'язані зареєструвати та вести книгу обліку доходів за підсумками дня. Також низка норм Податкового кодексу України передбачає те, що книга обліку доходів має бути зареєстрована у ФОПа на загальній системі, та він її зобов'язаний вести щодня. Будьмо реалістами, на практиці фізичні особи-підприємці часто не ведуть та не заповнюють книги обліку доходів, хоча за це передбачено штраф. Все пояснюється тим, що це досить незручно. Станом на зараз, за те, що не ведеться книга обліку доходів, передбачений штраф у розмірі 510 гривень. До 20 червня 2019 року штраф за неведення книги обліку доходів становив п'ятикратний розмір від суми невнесеного доходу в книгу обліку доходів. Проте вже 20 червня 2019 року президент України скасував цей указ, згідно якого був встановлений п'ятикратний розмір штрафу, і відповідно цього штрафу більше немає. В цій ситуації зі зменшенням штрафів за ведення книги обліку доходів, зі скасуванням книги обліку доходів, дуже важливо знати один принцип закону. А саме те, що закон в основному не має зворотньої сили в часі. На практиці в цій ситуації це означає наступне. Наприклад, у вас ФОП був зареєстрований в березні 2019 року, тоді, коли діяв п'ятикратний штраф. Відповідно, ви до 20 червня не вели книгу обліку доходів, а у вас, наприклад, зараз проведуть податкову перевірку. То за той період з березня по червень на вас можуть накласти п'ятикратний розмір штрафу за, власне, невнесення доходу в книгу обліку доходів, оскільки на той момент він діяв. Крім того, є штраф 510 гривень, власне, він теж зараз діє, і він невідмінений за незаповнення книги обліку доходів. Звичайно, таке тривати буде не вічно, оскільки податкова має право перевіряти лише 3 роки назад з моменту проведення перевірки. Відповідно, вже 20 червня 2022 року не буде ситуації, коли податкова зможе накладати п'ятикратний штраф за, власне, невнесення сум доходів в книгу обліку доходів, оскільки пройде 3 роки строк позовної давності. Новостворені підприємці, які зареєструвались після 20 червня 2019 року, або ті, які зареєструються після, власне, скасування книг обліку доходів, взагалі не зможуть отримати штраф за неведення та незаповнення книги обліку доходів. Також зверну додаткову увагу на, власне, порядок скасування книги обліку доходів. Оскільки, власне, норми про книгу обліку доходів закріплені не лише на рівні порядку Кабінету міністрів, а й на законодавчому рівні, відповідно, щоб, власне, внести ці зміни про скасування книги обліку доходів, потрібно прийняти закон. Для того, щоб прийняти закон, його треба зареєструвати в Верховній Раді, а він вже зареєстрований. Крім того, треба пройти, власне, слухання в комітеті, читання в Верховній Раді в першому слуханні, читання в другому слуханні, після цього закон підписує президент, і тоді він офіційно публікується. З цього моменту вважається, що закон прийнятий, і відповідно з того моменту будуть скасовані книги обліку доходів. Я обов'язково на своєму каналі розкажу, власне, коли це саме відбудеться, тому обов'язково підписуйся. До речі, в існуючому законопроєкті 2524, посилання на який я залишу в описі під відео, ти зможеш детальніше ознайомитися, власне, з порядком скасування книги обліку доходів. Проте, власне, коротко розповім. В законопроєкті йдеться не про повне скасування книги обліку доходів, а відміну обов'язкової реєстрації книги обліку доходів та обов'язкового ведення книги обліку доходів. Це означає те, що всі, хто хочуть вести книгу обліку доходів, будуть мати право і в подальшому вести та зареєструвати книгу обліку доходів. Проте, кому це незручно, власне, можуть цього не робити, і штрафів за це ніяких не буде.
Сподіваюсь, завдяки цьому відео ти роз'яснив собі власне питання скасування книги обліку доходів, і воно було тобі загалом корисне. Якщо тобі потрібні юридичні послуги, платні контакти для запиту є тут на відео. Я буду радий допомогти. Якщо в тебе є якісь питання, пиши в коментарі, я обов'язково відповім. Обов'язково став цьому відео лайк. Підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там вже дуже багато відео для підприємців.